Кілька кліків комп'ютерною мишчю заміняють черги та бюрократичну тяганину. Електронний сервіс iGov пропонує громадянам скористатися різноманітними юридичними та соціальними послугами, не виходячи з дому. Загалом система дозволяє здійснити онлайн більше 200 операцій. Тепер на сайті доступні 8 нових функцій, серед них отримання довідок, пов'язаних із аліментами, запис на особистий прийом до чиновника та послуги виконавчої служби. До розробки програми iGov доклало руку Міністерство юстиції. Його очільник відвідав Дніпропетровську облдержадміністрацію, щоб отримати звіт щодо роботи сервісу в регіоні. Завдання держави – надати місцевій громаді повноваження, інструменти. Хочеться вудочку надати для того, щоб могли займатися рибальством. А завдання керівництва місцевої влади – використовувати ці інструменти для покращення життя кожного громадянина, кожної людини, яка живе в тому чи іншому місті, в тій чи іншій області. Я хочу з приємністю сказати, що Дніпропетровська область по праву є лідером по спрощенню сервісів. І на цьому відвідини дніпровських установ для пана міністра не завершилися. Нещодавно відкритий у Дніпрі музей АТО настільки захопив чиновника, що до Центру вторинної правової допомоги він прибув із затриманням на 1,5 години. Тут міністр презентував діяльність центру. Цей державний орган надає безоплатні юридичні послуги незахищеним верствам населення. Сюди ж можна звернутися для захисту своїх прав у суді. Послуга користується попитом. Тільки за останні півроку до таких центрів зверталося більше 200 000 українців. З 1 січня 2013 року ми почали, власне, надавати допомогу особам, які затримані. Це гарантоване надання безоплатної правової допомоги протягом 2, максимум 6 годин. Адвокат прибуває до особи, яку затримали за підозрою вчинення злочину, затримали на виконання ухвали суду, наприклад, по примусовому доставленню до суду і так далі. Тобто інші випадки, коли відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу особа вважається затриманою. Ми побачили дуже позитивне сприйняття українцями роботи центрів безоплатної правової допомоги. Це був великий соціальний проект, який ми розпочали так само в минулому році. 100 центрів безоплатної правової допомоги відкрилось по всій країні. Я принагідно так само звертаюся до українців. Ви маєте можливість отримати і адвоката, і консультацію, і допомогу, якщо ваші права порушені, і в кримінальних справах, і в цивільних справах, і в сімейних справах, в наших центрах безоплатної правової допомоги.